Ukrainian Lessons Podcast, епізод 174. Україна в 2020 році. Добрий день! З вами Анна Огойко і подкаст Уроки української. Подкаст для всіх, хто вивчає і любить українську мову. На цьому подкасті я повільною українською мовою розповідаю вам різні цікавинки про Україну та українців. Зараз закінчується 2020 рік, непростий для нас всіх рік. І як і минулого року, у четвертому сезоні. Я вирішила підготувати для вас випуск новин з України за весь 2020 рік. Тобто сьогодні я буду в ролі журналістки, можна так сказати, на радіо. Я презентую вам основні новини України а також новини політики, культури та спорту. Готові почати випуск новин за 2020 рік. Головні новини України. На початку січня в Ірані, неподалік Тегерана, розбився літак авіакомпанії МАУ. Загинуло 176 людей. Уже на третій день після трагедії президент Ірану офіційно визнав, що це Збройні сили Ірану помилково збили літак. МАУ Міжнародні авіалінії України. Це на сьогодні найбільша авіакомпанія України і авіакатастрофа в Ірані стала першою катастрофою компанії. 3 березня було зафіксовано перший випадок інфікування коронавірусом в Україні. Перший карантин було запроваджено Кабінетом міністрів України з 12 березня. Тоді заборонили масові заходи, закрили дитсадки, школи, університети та інші заклади освіти. 16 березня Україна заборонила в'їзд на територію України іноземцям, а 18 березня було припинено рух громадського транспорту залізничні, автобусні, авіаперевезення та метро. Карантин було послаблено в травні, а в червні 11-класники змогли скласти ЗНО важливий іспит після школи. На початку квітня у Чорнобильській зоні відчуження сталася масштабна лісова пожежа, яку змогли повністю загасити лише через 10 днів. Від пожеж. Постраждало понад 22% території заповідника, 21 липня озброєний чоловік захопив заручників в автобусі на центральній площі Луцька. Він здійснив два постріли в бік правоохоронців і кинув гранату, яка не здетонувала. Так званий Луцький терорист поставив дивну вимогу до президента України Володимира Зеленського подивитись фільм Земляни і опублікувати про це відео в соцмережах. Після того, як Зеленський виконав вимогу чоловіка, терорист відпустив усіх людей і здався. Ще одна авіакатастрофа трапилась 25 вересня. В місті Чугуїв Харківської області під час військових навчань розбився військовий літак. На борту перебували 27 людей, з них загинули 26 осіб. Через місяць після трагедії урядова комісія встановила причини аварії. Зокрема, це було порушення плану польотів, порушення правил виконання польотів. І недостатня професійна підготовка екіпажу восени у вересні в Україні почалась друга хвиля коронавірусу. Люди почали масово хворіти. Станом на середину грудня 2020 року всього підтверджених випадків інфікування в Україні 920 тисяч. Померло майже 16 тисяч людей. Весь цей час в Україні діяли різні карантинні заходи, а на днях уряд оголосив про посилений карантин або локдаун. Він розпочнеться 8 січня 2021 року, вже після українського Різдва, і триватиме до 24 січня. Ці обмеження прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Назвав зимові канікули заради безпеки. У цей період буде заборонена робота кафе, ресторанів, кінотеатрів, театрів, фітнес-клубів, спортзалів і організація будь-яких розважальних заходів. Усі заклади освіти, крім садочків, також не працюватимуть. З обмеженнями буде працювати громадський транспорт. А також продуктові магазини, аптеки, банки, пошта та готелі. Політичні новини 4 березня відбулись зміни в уряді України. Було звільнено прем'єр-міністра України Олексія Гончарука, і його наступником став Денис Шмигаль. За освітою він інженер та економіст. 31 березня Верховна Рада України проголосувала за відкриття ринку землі в Україні. Тривалий час люди не мали права купити сільськогосподарську землю, вони могли тільки взяти її в оренду. Тепер з 1 липня 2021 року стане можливим продаж і купівля землі. У жовтні в Україні відбулись місцеві вибори. На місцевих виборах обирають депутатів сільських і міських рад та сільських і міських голів. Явка виборців становила близько 37% і була найнижчою за всю історію незалежної України. Це сталося через розпал пандемії коронавірусу. Новини культури У лютому американська режисерка Ірина Цілик здобула нагороду американського кінофестивалю Санденс за фільм Земля блакитна, ніби апельсин. Стрічка перемогла за найкращу режисерську роботу в категорії світової документалістики. У фільмі йдеться про звичайну сім'ю, яка живе на Донбасі. Де вже шостий рік тривають воєнні дії. Зі світу інтернету. У березні цього року українська Вікіпедія досягла мільйона статей. За цим показником українська версія займає 17-те місце серед мов світу у Вікіпедії. Цікава історична знахідка. Наприкінці серпня в селищі Городниця на Житомирщині знайшли скарб 32 срібні монети з початку 11 століття. Премію імені Василя Стуса у 2020 році отримав український актор та режисер кримськотатарського походження Ахтем Сейтаблаєв. Цю премію присуджують авторам. Які мають видатні успіхи у своїй галузі і беруть активну участь в українському культурному просторі. Інша відома українська премія Шевченківська премія. Шевченківську премію з літератури отримали письменник Тарас Прохасько і поетеса та письменниця Мар'яна Кияновська. а з музики цю премію здобув гурт. Дахабраха. Новини спорту. На початку року у січні українська легкоатлетка Ярослава Магучих встановила юніорський світовий рекорд зі стрибків у висоту у приміщенні. Юніорські змагання це вікова категорія до 20 років. Ярослава Магучих стрибнула у висоту. На два метри, а саме дві цілих і дві сотих. Цього року вона здобула чимало перемог і є однією з надій української легкої атлетики. На чемпіонаті Європи зі спортивної боротьби українці здобули чимало нагород. Зокрема, золото здобув Семен Новіков він став чемпіоном Європи з греко-римської боротьби. А Юлія Ткач Остапчук стала чемпіонкою Європи зі спортивної боротьби. Також минулої зими збірна України здобула золоту медаль в естафеті з біатлону на чемпіонаті Європи в Білорусі. Українка Олена Підгрушна стала володаркою срібної медалі з біатлону. Перша ракетка України Еліна Світоліна стала переможницею турніру в Монтереї. Наразі Еліна Світоліна займає п'яту сходинку рейтингу WTA жіночої тенісної асоціації. 8 липня футбольна команда Динамо Київ стала володарем Кубку України з футболу. Переможцем чемпіонату України з футболу це українська прем'єр-ліга, став Донецький шахтар. Ці дві команди зіграли за суперкубок України. Перемогу здобуло Динамо Київ з результатом 3-1. Важливою перемогою для донецького шахтаря стала перемога над командою Реал Мадрид у рамках групового етапу Ліги Чемпіонів. Львів'янка Олена Старікова стала чемпіонкою Європи з велотреку, який відбувся у листопаді в Болгарії. Українська фехтувальниця Ольга Харлан уже п'ятий рік. Посідає перше місце у світовому рейтингу. Вона виграла два золота Кубка світу з фехтування. У листопаді в Києві відбувся Чемпіонат Європи з художньої гімнастики, на якому українки здобули три золоті медалі. Такими були новини 2020 року. Сподіваюся, наступний рік принесе нам набагато більше добрих новин. 10 корисних речень. А зараз пропоную вам детальніший аналіз 10 речень з моїх новин. Речення номер 1 Неподалік Тегерана розбився літак авіакомпанії Мау. Неподалік це те саме, що біля, близько, недалеко від. Неподалік. Неподалік Тегерана розбився літак. Бити, ви знаєте, це дієслово, розбити можна щось зі скла, якийсь предмет можна розбити на шматки. Розбитися саме це дієслово, ми вживаємо, якщо якийсь транспортний засіб потрапив в жахливу аварію. Наприклад, може розбитися літак чи машина може розбитися, наслідки тут зазвичай фатальні. Повторіть ще раз це сумне речення. Неподалік Тегерана розбився літак авіакомпанії МАО. Речення номер 2 3 березня було зафіксовано перший випадок інфікування коронавірусом в Україні. 3 березня, коли ми говоримо про дати, то вживаємо родовий відмінок: закінчення «ого» для числівників. І А для іменників 1 січня, 2 лютого, 3 березня, а 3 березня було зафіксовано перший випадок інфікування. Було зафіксовано. Це та сама пасивна конструкція, яку дуже часто використовують саме в новинах. Ми не говоримо, хто саме це зробив. Тут немає особи, підмета. Суб'єкта. Ми вживаємо було плюс дієслово, яке закінчується на но або то. Було зроблено, було розпочато, було зафіксовано перший випадок інфікування коронавірусом в Україні. Повторють ще раз частинами. 3 березня було зафіксовано перший випадок. Інфікування коронавірусом в Україні. Далі речення номер 3 Було припинено рух громадського транспорту. Та сама конструкція. Припинити це те саме, що зупинити. Але не назавжди, а лише на деякий час. Було припинено рух. Це іменник від слова рухатись, рух громадського транспорту. Повторіть, було припинено рух громадського транспорту. Наступне речення карантин було послаблено в травні. Знову ж таки, пасивна конструкція. Карантин було послаблено. Послабити це зробити щось слабшим, тобто не таким сильним, не таким суворим, як раніше. Повторіть карантин було послаблено в травні. Наступне п'яте речення: у Чорнобильській зоні відчуження сталася масштабна лісова пожежа, чорнобильська зона відчуження. Це зона, яка утворилась після катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. Це певна закрита територія, куди заборонено, тобто не можна приїхати без дозволу. Просто так. Там майже ніхто не живе, хоча там є багато лісу і багато тварин. Цього року в Чорнобильській зоні відчуження сталася масштабна, тобто дуже велика, пишемо масштабна, читаємо масштабна, масштабна лісова пожежа. Пожежа це fire, у значенні катастрофи. А просто «fire» українською буде вогонь, тобто є два слова пожежа і вогонь. Повторюйте за мною. У Чорнобильській зоні відчуження сталася масштабна лісова пожежа. Наступне шосте речення так званий «Луцький терорист, поставив дивну вимогу до президента. Так званий Луцький терорист. Тобто, цього чоловіка так називають, він так званий. So-called. Так званий. Луцький терорист поставив дивну вимогу. Поставити вимогу це як поставити ультиматум, тобто вимагати, щоб хтось щось зробив. Він поставив дивну вимогу до президента України подивитись фільм. Повторіть ще раз так званий луцький терорист поставив дивну вимогу до президента. Далі речення номер 7 На місцевих виборах обирають депутатів сільських і міських рад та сільських і міських голів. В Україні є три типи виборів: президентські, парламентські і місцеві. Так от на місцевих виборах обирають депутатів сільських і міських рад, тобто в українських містах і селах є міські та сільські ради, це як маленькі парламенти, а також сільські і міські голови, тобто це основна людина у місті чи в селі. У місті ще цю людину називають. Мер або міський голова. Так от депутатів сільських і міських рад та сільських і міських голів обирають на місцевих виборах. Повторюю ще раз. На місцевих виборах обирають депутатів сільських і міських рад та сільських і міських голів. Речення номер 8 У фільмі йдеться про звичайну сім'ю, яка живе на Донбасі. У фільмі йдеться. Це чудовий початок, якщо ви хочете розповісти про зміст якогось фільму чи книги. Наприклад, У фільмі Йдеться про Або У книзі йдеться про. Чи в цьому подкасті Йдеться про У фільмі Земля-Блакитна, ніби Апельсин. Ідеться про звичайну сім'ю, яка живе на Донбасі. Повторіть у фільмі йдеться про звичайну сім'ю, яка живе на Донбасі. Наступне речення номер 9 про нашу першу ракетку, тенісистку. Еліна Світоліна займає п'яту сходинку рейтингу WTA. Займати сходинку рейтингу. Або займати місце у рейтингу. Сходинка – це частина сходів. Іноді так ми говоримо про місце в рейтингу. Повторіть. Еліна Світоліна займає п'яту сходинку рейтингу. І останнє речення. Сподіваюсь, що наступний рік принесе нам набагато більше добрих новин. Сподіваюсь. Тут все зрозуміло. Сподіваюсь, що наступний рік принесе майбутній час нам набагато більше, much more, набагато більше добрих новин. Повторіть за мною. Сподіваюсь, що наступний рік принесе нам набагато більше добрих новин. І на сьогодні все. У мене склалось таке враження, що це, можливо, один із найсумніших епізодів цього року. Все таки цей рік був не дуже веселий. Тому, щоб не закінчувати цей рік песимістично, наступний епізод буде позитивніший. Це буде новорічна пісня і новорічні побажання. Тому не пропустіть! А щоб прочитати повний транскрипт новин і корисних речень, а також зробити корисні вправи, запрошую вас оформити нашу преміум підписку. Більше про преміум за посиланням ukrainialessons.com episode 174 Позитивних вам, гарних новин! Всього найкращого в новому році! З Різдвом і Новим роком!